Вітаємо. Уже 420 днів наші захисники та захисниці героїчно боронять державу та наближають перемогу України. У студії каналу «Рада» Андрій Сєніцин та Ольга Битко. Наша команда підготувала підсумковий інформаційний випуск марафону «Єдині новини» за середу 19 квітня. В Україну прибули системи протиповітряної оборони «Петріот». Ситуація на фронті та наслідки ворожих ударів по Харківщині та Херсонщині. Виплати для військових у Генштабі роз'яснили, хто і скільки отримуватиме. Фінансова підтримка. Німеччина надасть 111 мільйонів євро на відновлення України. Далі стисло про головні теми випуску. Зернові відносини. Низка країн-сусідів заборонила імпорт українського збіжжя. Нашим фермерам потрібен захист. Що це означає для вітчизняних аграріїв? Ми не можемо дати разом з нашими друзями-партнерами можливості Росії скористатися цією ситуацією. Та яка позиція європейців? Допомагати має вся Європа, а не лише країни-сусідки України. Полишили власні домівки і тепер рятують життя людей в інших регіонах. Позвонила головний лікар Олег Сивовна, сказала, що місто є. Як у Лубенській лікарні використовують потенціал внутрішньопереміщених медиків. Полтавщина зараз це медичний хаб. Та як розвивають медицину. Краш-тест для українських банків. Незважаючи на війну, у нас стабільний валютний курс. Як Нацбанк втримує фінансову систему? Атакували нашу банківську систему для того, щоб її покласти. Та які фінустанови на черзі закриття? Знизити навантаження та оптимізувати навчальну програму. Дитина вже в стані сліз, так, лягає, наприклад, спати. Скільки предметів планують скоротити у школах? Потрібно дати дитині подумати про щось інше. Та що пропонують батьки? Вже у нас до України прибули зенітно-ракетні комплекси протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він наголосив, що українські захисники вже навчилися ними керувати. Нагадаю, головна особливість ЗРК «Петріот» – здатність збивати балістичні ракети, включно із «Іскандерами», якими Росія атакує Україну. А також гіперзвукові ракети «Кинжал» та «Циркон». Окрім німецьких, до України прибули зенітно-ракетні комплекси «Петріот» ще від Сполучених Штатів та Нідерландів. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Терміново поставити зенітні ракети для ППО. Про це проситиме Україна на черговому засіданні Рамштайну, бо їх категорично не вистачає. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на власні джерела. Журналісти пишуть, на Заході побоюються, що без належної ППО контрнаступ України може зірватися. Тож Києву потрібно більше ракет, здатних збивати російські винищувачі. Адже саме такі боєприпаси ЗСУ у великій кількості використовують для ударів по дронах та ракетах окупантів. 11-те засідання союзників відбудеться 21 квітня на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Нагадаю, вперше зустріч наших партнерів відбулася навесні торік. У ній взяли участь представники близько 40 країн. Останній, 10-й «Рамштайн» провели 15 березня в онлайн-форматі. Ну і, власне, як ЗСУ боронять небо, продемонстрували повітряні сили. Виклали кадри ефективного відпрацювання ППО по цілі у ніч на 19 квітня на Одещині. Йдеться про збиття іранського безпілотника типу «Шахет». Нагадаю, цієї ночі ППО знищила 10 із 12 ворожих «Шахедів» на Одещині. Україна отримала від Німеччини другу із чотирьох обіцяних систем ППО «Айріс-Т». Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Поки що невідомо, коли решта дві системи передадуть Києву. Перший екземпляр «Айріс-Т» Україна отримала ще в жовтні. Нагадаю, ці зенітні ракети можуть вражати цілі на відстані до 40 кілометрів. Нині на озброєнні в Україні перебуває понад десяток таких установок. Іспанія розпочала передачу Україні танків «Леопард-2». Вони знаходяться у порту Сантандар. Разом із іншою бронетехнікою будуть відправлені в Україну до кінця квітня. Про це повідомляє CNN. Загалом Іспанія пообіцяла передати Києву 10 «Леопардів» у новітній модифікації. Крім того, країна провела навчання для низки українських військових.
Володіння зброєю різного типу, фізична підготовка та спеціалізовані знання. Українські новобранці проходять посилену підготовку на полігонах. Наші захисники відточують майстерність для участі у бойових діях. Репортаж з навчального центру. Дивіться далі. На цьому полігоні бійці продовжують проходити навчання. Нам показали, як військові готуються до наступу. Завдяки цим вправам вони зможуть виконувати бойові завдання різної складності. Та важливіше за володіння зброєю – психологічна підготовка. На полігоні новобранців готують до стресових ситуацій, з якими вони зіткнуться на бойових позиціях. На даному етапі військовослужбовці рухаються на позиції. На їх маршруті слідування трапляється контакт з противником, і при контакті з противником вони в бойових умовах вирушають до своїх позицій. Готові! 75% усіх навчань – це польові заняття і володіння зброєю різного типу. В цьому батальйоні навчають однієї спеціальності – стрілець. От, ми готовимо тільки стрільців. От, всі вони по закінченню навчання отримують сертифікати офіційно за натовською системою. Усі викладачі навчального центру з бойовим досвідом. Більшість обороняли Північну Салтівку та брали участь в контрнаступі на Харківщині. Все почалося, це операції «Проходи, Липці». От, і вони, ми вийшли оттуда, звідки вони нас не чекали. І такого напору вони від нас не очікували. Хоча проти нас стояли такі потужні сили, це двохсотка, це вимпел. Ми вийшли на кордон і потім несли службу на кордоні, де постійно нас обстрілювали. Стрільби тут проходять щодня, аби усі дії бійці відточили до автоматизму. По команді до бою. Присовуємо магазин, досилаємо патрон в патроник. Ставимо на запобіжник, забігаємо на рубіж стрільби, стріляємо по дальнім гонгам. 5 пострілів. Умови навкруги максимально наближені до реальних на фронті. В їхній курсі підготовки стрільба тільки з АК-74, в даному випадку 5,45. В даних людей це друга стрільба, вони виконують зараз 5-ту вправу по рахунку. В принципі, всі люди стараються, намагаються друг друга перевершити в цьому напрямку. Після теорії – відпрацювання вправи на практиці. Це висувається на вогневий рубіж. Перший етап – це стрільба стоячи з обох рук, з лівої спини. У даному випадку людина лівша. Він висувається бігом до ближніх мішин, повертається назад. Це робиться для того, щоб збити дихання, зімітувати бойові обставини. А це практичні заняття для майбутніх зв'язківців. Як ми, грубо кажучи, приводимо радіостанцію до нормального бою? Спочатку потрібно вкрутити антенну, а потім ставити батарею. Хорошо, антенну, батарею. А тепер хто мені скаже, чому так? Так, хорошо. О, людина включила. Вона не згоріла. Вона не згоріла. Все правильно. Ці бійці вже закінчили навчання. 30 днів вони готувалися до виконання бойових задач. А зараз вже отримують сертифікати та будуть направлені до батальйонів. Найкращих нагороджують особливою відзнакою. Військовий службовець Бондар за вашим наказом прибув. Я так, жінка, так. Дякую за слово. Дякую вам. Служу українському народові! Це перший випуск бійців цього навчального центру. За кілька днів сюди прийдуть наступні новобранці. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Перевіряв укріплення кордону із Білоруссю. Володимир Зеленський побував на Волині з візитом. Президент України відвідав прикордонну ділянку, де сходяться кордони України, Польщі та Білорусі. Також оглянув пункт спостереження та дворівневу систему ровів і провів нараду щодо облаштування та охорони державного кордону. Учасники розглянули питання щодо роботи митних органів на міжнародних пунктах пропуску у Волинській області, а також про роботу ДСНС щодо захисту цивільного населення регіону.
Польща, Угорщина, Болгарія та Словаччина запровадили тимчасову заборону на імпорт українського продовольства. Кажуть, воно шкодить місцевій продукції, робить її неконкурентно спроможною. Євросоюзі вважають такі заборони незаконними і шукають альтернативу для України, а для низки європейських країн – систему компенсацій. Як довго може тривати заборона, чи вийде зняти її, та чому це на руку Москві? Дивіться далі. 4 дні і ні кілометра руху. Сотні вантажівок з українським продовольством застрягли на кордоні з Польщею. Схожа ситуація на словацькому та угорському кордонах. Країни-сусідки почали запроваджувати заборону на ввезення низки товарів з України. Мова йде передусім про внутрішній ринок зерна. Польща ж накладала табу ще й на його транзит. У Варшаві пообіцяли підтримувати українців і надалі. Однак це не має шкодити місцевим фермерам. Україні потрібно допомогти. Нас не треба в цьому переконувати, але розплачуватися за цю допомогу має не тільки Польща чи країни-сусідки, а й вся Європа. Витрати мають бути розподілені, адже наші фермери дуже страждають. Нам потрібна 100% гарантія, що продукти, які дестабілізували наш сільськогосподарський ринок, не залишаться в Польщі. Домовитись таки вдалося. Київ та Варшава підписали документ, що розблокує транзит продовольства. Певний час він відбуватиметься у супроводі польських митників. Вони контролюватимуть, аби зерно обов'язково покинуло територію республіки автошляхами чи залізницею до інших країн ЄС або ж було відвантажено в порту. Транзит українських товарів через територію Польщі буде розблоковано у ніч четверга на п'ятницю. І польська сторона якраз проінформувала щодо технічних аспектів транзиту української продукції територією Польщі. І ми впевнені в тому, що українські експортери з повною відповідальністю будуть ставитися до цих вимог. У ситуацію втрутилася і Єврокомісія. Урсула фон дер Ляєн розкритикувала дії країн-сусідок щодо заборону імпорту українського продовольства. Каже, ЄС шукає альтернативу для Києва та готує допомогу для фермерів з низки європейських країн. Єврокомісія вже виділила 56 мільйонів євро постраждалим країнам і підготувала другий пакет допомоги в 100 мільйонів євро. Єврокомісія також застосує превентивні заходи відповідно до чинних правил торгівлі, які стосуються певних категорій агропродукції, в тому числі пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшника. На рішення низки європейських урядів заборонити імпорт української агропродукції вплинуло, зокрема, чисельні протести тамтешніх фермерів. Мітингували в Румунії, Болгарії, Польщі, Угорщині та Словаччині. Учасники протестів вважають, дешевше українське продовольство ускладнило продажі місцевої продукції. Фермерам з ЄС доводилося знижувати ціни, аби витримати конкуренцію. Та такі дії, вважають у Брюсселі, не дають право країнам ЄС запроваджувати схожі заборони. Торгова політика – виключна компетенція Єврокомісії. Ми перебуваємо у контакті із відповідними органами влади в країнах-членах, що оголосили про ці заходи. А також із владою України, щоб належним чином зрозуміти обсяг цих заходів та їх правову основу. Хочу нагадати, що торговельна політика належить до ексклюзивної компетенції ЄС. Це означає, що рішення мають ухвалюватися на європейському рівні. Односторонні дії неможливі відповідно до торговельної політики ЄС. Труднощі з вивезенням українського зерна не лише на європейських кордонах, а й в турецькій протоці Босфор, кажуть у Кабміні. Десятки суден були заблоковані кілька днів. Росія вкотре не допускала інспекцію і погрожувала виходом із зернової ініціативи. У Києві кажуть, Росія не могла не скористатися ситуацією з визнанням українського продовольства на кордонах з ЄС. Вашингтон також додає, дії Кремля навмисні. Росія навмисне порушує зобов'язання перед країнами світу, які залежать від українського зерна. Деякі країни на межі голоду через це. Завдяки зусиллям Туреччини та ООН інспекцію суден таки вдалося відновити, заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Нині уряд міркує, як відновити експорт зерна ще й через миколаївські порти. Та поки цьому заважають дії ворога. Олег Зінченко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».
Росіяни скинули авіабомбу на Харківщину. Двоє людей загинуло. Це 50-річний чоловік та 44-річна жінка. Їхні тіла знайшли рятувальники під завалами. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Снаряд потрапив у приватні будинки в місті Вовчанськ. Нині рятувальники продовжують розбирати завали. Окупанти обстріляли Херсон, снаряди потрапили у автобусний парк. Обійшлося без постраждалих. Через обстріл пошкоджені декілька комунальних транспортних засобів. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він зазначив, росіяни продовжують обстрілювати Херсон і нищити інфраструктуру міста. Українські військові за добу знищили 2 склади боєприпасів та відбили понад 40 ворожих атак. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Там зазначили, росіяни продовжують наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Також у штабі повідомили, українська авіація завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії вразили 2 локації російських військових, озброєння та військової техніки. І у Генеральному штабі ЗСУ роз'яснили, яку додаткову грошову винагороду щомісячно отримують українські військові. Той, хто воює безпосередньо на передовій – 100 тисяч гривень. Захисники, які виконують завдання у районах бойових дій, але не беруть участі у боях, а також ті, хто перебуває на бойовому чергуванні – 30 тисяч гривень. Тим, хто перебуває у тилу, додаткові виплати не нараховуються. Водночас, з 1 лютого цього року усім військовослужбовцям мінімальний розмір грошового забезпечення підвищили до 20 100 гривень. Перші дні повномасштабного наступу стали викликом не тільки для Збройних сил, але й для всієї української економіки та банківської системи, зокрема. В умовах відкритої агресії РФ фінансова система спрацювала навіть краще, аніж під час попередніх, значно менш серйозних криз. Утім, не всі банки витримали тиск воєнного часу. 6 із них ліквідували. Вже у травні Нацбанк проведе новий стрес-тест, який має показати, у якому стані перебуває українська банківська система. Олег Решетняк продовжить тему. Банківський сектор – чутлива сфера. Будь-які потрясіння одразу відбуваються на всій фінансовій системі. Тож російське вторгнення 24 лютого не стало виключенням. Люди через цю певну хвилю паніки незначну далі потім зрозуміли, що банківська система нормальна і далі працює. Уникнути економічного колапсу вдалося завдяки реформам, які Нацбанк впроваджував протягом останніх років, каже експерт Ілляни Сходовський. Якщо не провели б домашню роботу, то вже через там декілька днів почалися проблеми. Тобто почалося невидавання коштів, банкомати припинили працювати, припинилися здійснювати розрахунки. У людей відбулася паніка, вони стояли б в чергах, просто в величезних чергах до банків для того, щоб забрати свої кошти. Це пішло як ефект доміно, як результат наша банківська система, тоді би протягом одного місяця вона би просто відверто лягла. Такого сценарію не сталося, пояснює економіст Сергій Фурса. Адже банківська система виявилася готова до виклику. Очищення банківської системи, справжнє регулювання банківської системи. Бо ті великі проблеми, які ми мали в 2015-2016 роках, були пов'язані з тим, що до цього банківську систему не регулювали. І в результаті там накопичилось дуже-дуже-дуже багато проблем, які не витримали удару. Тут ми підійшли до цього удару, до шоку війни, вже в доброму стані. У Національному банку відверто кажуть, жодної ознаки кризи немає. Разом з тим довелося ліквідувати 6 банків, 3 з яких належали росіянам. І в умовах повномасштабної війни ми не могли дозволити, щоб країна-агресор, по-перше, була присутня на ринку, а по-друге, мала доступ до інформації, яка є дуже важливою і певним чином в умовах війни подекуди може бути взагалі закритою. Банки зазвичай володіють дуже великим обсягом інформації про своїх клієнтів. Продовження функціонування цих банків в фінансовій системі вже несло ризики для, по суті, національної безпеки і оборони. Ще 3 банки закрили через поганий фінансовий портфель, зазначають у регуляторі. Початок відкритої агресії. Кризовий стан цих фінустанов тільки посилив. Коли фінансова установа не може більше сплачувати навіть відсотки населенню, це підриває довіру до всієї банківської системи. Тому що люди, власники депозитів, бізнес, у якого на рахунках там
є поточні залишки на поточних рахунках, і коли банк не може проводити платежі або не може повертати депозити, або навіть сплачувати відсотки, це по суті заражає всю банківську систему, знижує до неї довіру. Закриття цих шістьох банків не позначилося негативно на банківській системі. На це вказують кілька аргументів. У нас навіть рівень депозитів в банківській системі збільшується, не зважаючи на війну. У нас стабільний валютний курс, у нас нема проблем з будь-якими платежами. У нас банки ключові залишаються надійні, і ні в кого немає підозри, що якийсь зараз системний банк може опинитися під ударом. Коли ми говоримо системний банк, що ви маєте на увазі? Це банк досить великий, щоб на щось впливати. Тому що ми бачили виведення певних невеликих банків з ринку, але вони або були дуже невеликі, ні на що не впливали, або обслуговували певну одну схему, як, наприклад, iBoxBank, і також на загальну економічну ситуацію не впливали. Втім, за понад рік війни НБУ не провів жодного стрес-тесту для українських банків. І ось вже в травні відбудеться перший. Робимо якийсь поганий сценарій уявної кризи економічної. Далі ми робимо розрахунок, як банк, його баланс, його модель, бізнес-модель поведе себе в цій ситуації. І якщо ми бачимо, що в результаті уявного стресового сценарію, уявної кризи, наприклад, банк втратить капітал або втратить ліквідність, ми просимо банк підготувати план і цей план виконати. Водночас українських вкладників захищає і сам Нацбанк. На період військового часу плюс 3 місяці після його скасування або закінчення, у нас всі 100% вкладів гарантуються фондом гарантування вкладів. Тобто вкладники не мають переживати за свої заощадження, оскільки без жодних обмежень всі 100% будуть відшкодовані фондом гарантування. Починаючи з березня, НБУ стимулює банки залучати строкові депозити. Це має додатково зміцнити фінансову систему. Якщо фінустанови цього не робитимуть, регулятор обмежуватиме можливості банків розпоряджатися власними активами. Олег Решетняк, Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне. Новий фундамент на місці зруйнованого будинку. В Ірпені планують влітку розпочати будівництво висотки для тих, хто втратив своє житло від дій росіян. Поки що в місті продовжують розбирати будівлі, які вже не придатні для проживання. Міжнародні партнери. Для зведення 2 будинків в Ірпені кошти має надати Міжнародна організація з міграції, а на відбудову військового містечка у Гостомелі – французькі компанії. Усього ж у регіоні потребують ремонту або відновлення із нуля майже 15 тисяч об'єктів. Коли люди отримують відбудовані оселі, дізнавався Олександр Кривокульський. Ескаватор робить насип, а будівельники демонтують конструкції всередині. Будинок в Ірпені готують до знесення. Все майно згоріло, на 10-му поверсі я проживаю. В кімнату летів, в кухню летів снаряд. Пожежа зайнялася, все майно знищене. Ольга Ромвич прожила тут понад 30 років. Боляче було, знаєте, як кусок душі, кусок серця відірвали від нас. Понімаєте, дуже боляче, дуже ми це восприймали, не могли з цим змиритися. Рік жінка жила у небайдужих. Вони пустили Ольгу в свою домівку. Ще одна мешканка багатоповерхівки, Лариса Палій, з 2 дітьми проживає у модульному містечку. Каже, дивитись на зруйноване житло немає сил. До сих пор не віриться. Взагалі, то туди душа лежить. Хочеться там, навіть дитина менше, каже. Пошли, хоч навіть згорівши житло, пошли туди. У місті знесли вже 12 багатоквартирних будинків, непридатних до життя. На черзі ще 2 десятки. Тому з приватними ситуація гірша, з багатоквартирними. Я думаю, що за декілька місяців ми за відповідне фінансування приберемо всі. На цьому місці мають поставити 2 нові висотки. Їх зведуть за кошти Міжнародної організації з міграції. Це вже Гостомель. За декілька місяців тут знесли вже 5 будинків. Всі будівельні матеріали зі зруйнованого будинку сортують на місці. Відразу на локації встановили необхідне обладнання, за допомогою якого переробляють демонтовані конструкції і бетонні блоки. Відбудовувати тут житло будуть за кошти французьких компаній та уряду. Ми залучили до цього спеціальну техніку, іншу вже, яка працює саме на гранітних кар'єрах. Це такий новий експірієнс. Спостерігає за всім і Надія Лепеха. Вона мешканка зруйнованого будинку. Я довго не хотіла сюди їхати,
бо якось думала, що коли не побачу, то якось легше буде пережити. Побачила і якось так, знаєте, якось так. Раділа, що вся сім'я залишилась живі, бо ми всіх дітей, внуків вивезли на захід України. Нині будівельники ще упорядковують необхідні документи. Тільки цей проект, і розробка проекту дійде до фінішу, ми отримаємо дозвіл на будівництво, ми одразу почнемо будівельні роботи. Всього ж на Київщині відремонтували та повністю відновили майже 12 тисяч зруйнованих об'єктів, розповідає голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Беремо, наприклад, район в місті Ірпіні, розробляємо технічну документацію, проєкт відбудови і презентуємо міжнародним донорам, і міжнародні донори підключаються. І ми починаємо відбудовувати. Та поки люди живуть надією, але вірять, що їх будинки відбудують. Надіюсь, допоможуть відбудувати, щоб мої дітки там проживали. Тільки якби вже швидше це, щоб пожити, а не ходити по чужих квартирах. Олександр Кривокульський, Максим Масленіков, Сергій Азаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Відбудову деокупованих територій Київщини обговорять представники міжнародної делегації на саміті громад та регіонів у четвер у Києві. Наслідки широкомасштабного вторгнення росіян вони побачили під час робочого візиту. Відвідали Бородянку, Дмитрівку, Андріївку та Ірпінь. Побували біля розбитих авіаударами будинків та мостів, подивилися на малюнки Бенксі та зробили селфі на фоні техніки окупантів, яку знищили українські військові. Я, як представниця міста Ашдод, хочу вам сказати, що ми місто, яке прийняло найбільш біженців з України, ми дуже допомагаємо. Наш муніципалітет допомагав і розсіляв біженців в перші дні, допомагаємо до сьогоднішнього дня. Жодного вцілілого будинку, немає ні газу, ані води. Так зараз живуть люди у селищі Луч на Миколаївщині. 8 місяців цей населений пункт був у зоні бойових дій. Ворог бив по місцевій пошті, станції водозабору, снарядами окупанти частково знищили школу і дитсадок. Як лучани потроху відновлюють рідне селище? Наталія Якобсон бачила. Селище Луч довжиною у кілометр. Тут одна вулиця, на ній майже 30 багатоповерхівок і жодної неушкодженої. По деяких вороги били по кілька разів поспіль. У своїй напівзруйнованій квартирі пані Світлана не була з липня. Під'їзд 28-го дому, який був підтверджений великим розрушенням, в ньому розрушилися лісничні марші, по яких люди не можуть тепер із-за цього піднятися в свої домівки і питатися їх відремонтувати. У цьому під'їзді 20 квартир. В жодну поки не пускають. Вже були в нас спеціалісти, які дивилися цей під'їзд з Києва і сказали, що будуть відновлювати нам це все, будуть знімати всі оці панельки і встановлювати лісничні марші, щоб люди могли попасти до своїх домівок і їх відремонтувати. Більшість лучан з селища виїхали ще торік. Чимало з них, як і Світлана, тимчасово осіли в Миколаєві. Додому приїжджають інколи за речами або ж потрохи ремонтувати розбиті квартири. Втім, на ніч не залишаються. У будинках і досі немає газу, бо обладнання і труби сильно постраждали через обстріли. Були нещодавно працівники, вони опломбували, перекрили для того, щоб перевірити під тиском підземні комунікації газу. Для цього вони приїхали тут. Для того, щоб відновлювати, у нас багато перебито саме труб газових. Їх треба відновити, а потім вже підключати, під'єднувати кожну квартиру окремо. Пані Тетяна увесь час була у селищі, допомагала літнім сусідам. Коли сутеніла, спускались гуртом у підвал. Адже ворог люто обстрілював Луч саме вночі. Ніколи не думала, що квартира, яка знаходиться в багатоповерховому будинку, може постраждати з чотирьох боків. Але в мене навіть влетіли, коли впав снаряд навпроти якраз моїх вікон, то влетіло в під'їзд, і в мене навіть три подряпини на дверях. В залі близько 70 різних дірочок, перебита проводка, труба опалення. Людмила повернулась до рідного селища нещодавно та вже почала ремонт у квартирі. Встановила вікна, потроху латає посічені стіни. Ми
ховалися у підвалі, бомбили конкретно там, де були люди. Ми ж не знали, літають безпілотники. Ми думали, що то наші, а вони дивились, де люди збираються, люди були і бомбили. А поки ми були в квартирі, ми з третього поверху бачили, як танки йшли по трасі, бачили, як літак летів, і вертольоти літали, все це проходило мимо нас. Було страшно, а ще було страшніше, коли почали бомбити по домах. Від обстрілів у селищі загинули дві людини. Серед них чоловік пані Галини, який залишився у селищі доглядати брата. Жінка ж виїхала до Одеси. Здесь брат, йому 90 років, і жена була прикута до постелі. От жена умерла 4 дні тому назад, ми її похоронили. Ну і мій муж говорить, що я Павліка не оставлю, як же він, йому 90 років, а я уїду з тобою. Ну, от він і залишився, і його ранило около школи, насмерть, верніше. Окрім миру, місцеві мріють про воду. Її в селищі немає понад рік, відколи окупанти обстріляли місцеву станцію водозабору. З 11 березня, пам'ятаю, як сьогодні, був сильний обстріл села Луч. І в того ж дня було пошкоджено дах нашої будівлі і вимкнули світло. Тобто дах пошкоджений біля самих резервуарів. Ну вони, слава Богу, вціліли. І от зараз вони, в принципі, і працюють. Ми воду у них набираємо, але не працює насос, який створює тиск на селище. Аби вода з'явилась у кранах жителів Луча, необхідно відновити близько 1,5 кілометра електричних мереж, що поєднують станцію водозабору з селищем. Необхідні матеріали вже закупили завдяки Міжнародному благодійному фонду. Коли велися бойові дії тут, скажімо так, залишилося в Лучі десь близько 50 жителів. Вони всі знаходилися або в бомбосховищах, або у підвалах. Водопостачання ми забезпечили тоді через генератори. На ту кількість людей цього вистачало. Зараз, звичайно, що хочемо відновити і водопостачання, і водовідведення, і функціонування того, як воно було до війни. Місцеві жителі кажуть, щойно їм відновлять водопостачання. До Луча почнуть повертатись люди. А отже, і життя. Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Уряд має доопрацювати пропозиції про запровадження статевого виховання у школах. Так президент відреагував на петицію, яка набрала потрібні понад 25 тисяч голосів. Запровадження окремої дисципліни підтримують багато українців, бо рівень необізнаності – це дуже великі ризики для молодого покоління. Але загальну кількість шкільних предметів, щоб полегшити навчання учням, можуть скоротити. Що взагалі може змінитися у шкільній освіті? Карина Подлинко дізнавалася. Тарас – батько двох дітей, які навчаються у першому та п'ятому класі. Як прочитав пост міністра освіти, каже, тішиться, адже переконаний, нині навчання складне, тому оптимізація необхідна. Це зранку школа, так, ледве встигає дитина після школи на своє тренування. Після тренування відразу майже без відпочинку, тільки там, ну, привести себе в порядок, відразу переходять до домашнього завдання. І це відбувається до пізньої ночі. Чоловік каже, діти втомлюються через насичений графік. Дитина вже в стані сліз, так, лягає, наприклад, спати. Інколи п'ятикласник мій каже, що на вихідних я хочу просто виспатись. Тобто, уявляєте, дитина чекає там суботи або неділі, щоб просто виспатись. Діти Тараса через повномасштабне вторгнення були змушені виїхати до Німеччини, тож мали досвід навчання і там. 24 години в добу так само, як і у нас, але була школа, після школи був відпочинок, було спортивне тренування, після чого можна було зробити одне-два завдання, ніколи не було більше. Міністр освіти Оксен Лісовий днями оприлюднив пост на своїй сторінці у Фейсбуку щодо наміру скоротити кількість шкільних предметів шляхом об'єднання. Пояснив, чує думки батьків про перевтому дітей. Фактично питання стоїть не стільки про те, скільки має бути предметів, а як оптимізовані навчальні програми, яке навантаження отримують діти на уроках і на домашнє опрацювання, в якій формі відбувається навчання. Згідно з законом про освіту 2017-го, у старшій профільній школі, починаючи з 2027 року, діти зможуть обирати напрямок, за яким вони хочуть навчатися.
Тим часом дитячий психолог Таміла Джафарова каже, дітям регулювати свій час мають допомагати вчителі. Якщо дитина буде сидіти весь час над однією темою, там годину 45 хвилин, вона втомлюється психологічно, фізично і морально. Тому потрібно дати дитині подумати про щось інше. Навіть перемкнути на якісь фізичні, на фізичну вправу. Водночас батьки вимагають додати до навчального процесу дітей ще один предмет – статеве виховання. На сайті президента навіть з'явилась петиція і вже набрала необхідну кількість голосів та отримала відповідь. Була шокована такою кількістю голосів так швидко, насправді. І ми в себе в середовищі, в громадському реагували надзвичайно оптимістично, тому що це дуже хороший сигнал, що суспільство готове. Значить, за нами 25 тисяч небайдужих людей. Ірина переконує, що статеве виховання допоможе знизити ризики насильства, рівень злочинності, кількість підліткових вагітностей. Та статеве виховання, та секс-просвіта, яка є зараз, вона зазнала дефолт. В українських реаліях і досі існує таке упередження, що в Україні сексу немає, менше знає, менше спить. Для чого говорити? Ну, якщо ми почнемо говорити про секс, зразу всі побіжать займатися сексом. Статеве виховання у школах потрібне, говорить психолог. Проте для того, аби це дійсно було раціонально та правильно, потрібно провести ще спеціальне дослідження. Потрібно враховувати дуже багато нюансів. Наприклад, те, вік дітей обов'язково. Релігійні вподобання також, тому що можуть бути належати до різних релігій, і в когось ця тема табу, в когось навпаки вона обговорюється. Також це враховується сімейне виховання. Тим часом міністр освіти закликає українців поділитися думкою щодо оптимізації шкільного навчання. Зробити це можна у коментарі під його дописом у соцмережі. Карина Подленко, Вадим Верба, телеканал Рада, для підсумків «Єдині головне». Сварками і сутичками у Києво-Печерській лаврі знову намагалися блокувати роботу комісії Мінкульту. Чим усе закінчилося? Про це і не тільки розкажемо далі. У другій частині нашої програми не перемикайте. В окупантів немає шансів, як модернізована чеська реактивна система залпового вогню «Вампір» знищує ворога. Прихисток для ВПО. Як під Одесою, модульне містечко облаштували у морських контейнерах. Які в домівках умови для життя? Медпрацівники-переселенці. Як у Лубенській лікарні використовують потенціал внутрішньо переміщених медиків? Дивіться. Комісія Мінкульту оглянула ще три пам'ятки у Києво-Печерській лаврі. Про це повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Йдеться про майно галереї, вхід до ближніх печер та дзвіницю. У комісії стверджують, орендар не дотримувався правил протипожежної безпеки. Працювали перевіряючі у лаврі з сутичками. Після того, як представники комісії опечатали один із корпусів лаври, прихильники ОПЦ МП пошкодили на ньому захисні рулети. За фактом хуліганства правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Нині тривають слідчі дії. Пришла комиссия без никаких опознавательных знаков и опечатали здесь это помещение. Там были люди, говорят. И мы пришли здесь, молимся, чтобы их освободили. Хотя бы с вечера бы предупредили или там сказали, что мы придем, представимся, вас бы пригласили. Організація, яка була, вона залишається афілійованою з Москвою. Я не хочу, щоб ця організація знаходилася в Києві, в центрі столиці, займала лавру, святиню нашу головну. Я хотів би, щоб це все, звісно, вирішилося в правовому полі. Робіть це, приходьте. Дійсно, людей мало, але це не значить, що ми не зможемо. Все вийде, ще трошки потрібно доживати. Нагадаємо, що Успенський собор Києво-Печерської лаври та трапезна церква повернулися в управління держави в січні цьогоріч. В березні заповідник розірвав договір оренди території Нижньої лаври з УПЦ МП, після чого комісія Мінкульту розпочала перевірку. На території святині зафіксували руйнування та пошкодження об'єктів культурної спадщини. За даними урядовців, робота комісії триватиме більше 3 місяців. Йдеться про перевірку 79 об'єктів державного майна. І нагадаємо, у кінці березня Православна церква України доручила виконувати обов'язки намісника Києво-Печерської лаври архімандриту Авраамію. Той, у свою чергу, закликав братію перейти до ПЦУ.
Міжнародні та українські фахівці об'єдналися, аби покращити систему реабілітації в Україні. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні презентували онлайн-курс для фахівців із реабілітації за міжнародними стандартами. Відбулось це у Білоцерківській міській лікарні. Хто та як там проходить реабілітацію? Валерія Дерменджеєва розкаже. 22-річний Дмитро проходить реабілітацію у Білоцерківській лікарні. Отримав поранення у січні цього року в Бахмуті. Граната в двір, ми вже тримали вулицю, вже йшли контактні бої, ну, відстань 30-50 метрів. Граната, штурм, все як звичайно, вже потім прокинувся в Вінниці. З поля бою чоловіка евакуювали побратими. Двічі евакуювали через вікно маленьке, тому що там все прострілювалось, неможливо було ніяк вийти. Потім вже під'їхала евакуація, пікап під'їхав, звичайний. Там вже під'їхав бойовий медик, перемотав, і на цьому пікапі ми вже переїхали в Бахмутку, річку там, ну, в Бахмуті. І вже потім я на цьому пікапі доїхав до першого місця евакуації. Уламок із черепа йому витягали уже в лікарні Дніпра. Там же й поставили титанову пластину. Згодом відправили на реабілітацію. Якщо ти сам не прокинеш, завжди прийдуть, збудять, коли треба. Потім сніданок. Після сніданку вже починається заняття з профільними спеціалістами. Фізичний терапевт, ерготерапевт, обов'язково психолог. Мені дуже подобається. Але тут всі, абсолютно всі професіонали. І всі там, лікуючий лікар пише тобі, призначає, до кого тобі треба. І ти ось так ось, день твій закінчується десь о 4-5 годині. Щодня Дмитра підтримує його дівчина Анна. Я з ним займаюся, іноді там психолог ще мені завдання дає, ну, щоб я там з ним разом була. Іноді з рукою ми там займаємося, розтягуємося. Ну, я якось питаюся його так морально підтримати, тому що він дуже сильно, і за те, що він не такий, як люди звичайні, він по цьому дуже сильно так хвилюється. На реабілітації разом із Дмитром не тільки поранені військовослужбовці, а й люди із ушкодженням нервової системи. У Сергія, до прикладу, інсульт стався рік тому. Чоловік має мовленеві вади, тож замість нього і журналістами говорить його дружина Ольга. Він сам був в минулому професійний спортсмен, тренер збірної України по важкій атлетиці. Робота, інсульт. Жінка каже, відкриття саме цього реабілітаційного відділення чекали давно. Тут чоловік має змогу соціалізуватися. Ну, я вже одразу бачу результати. В нього було 26 днів коми. Дуже складний інсульт, дві реанімації було, був повністю паралізований. В перший же день його навчили самого сідати на кроваті. Це пояснюють. Ну, вдома це зробити неможливо. Не спеціалісту, показують, куди поставити ту руку, куди поставити ту ногу, як самому пересісти. Це дуже-дуже важливо, щоб людина сама могла себе в житті обслуговувати. Нині у відділенні презентували освітній курс для фахівців із реабілітації. Спеціалістів навчатимуть за міжнародними стандартами. Війна додає дуже важких випробувань, але вона також не дає змоги зволікати зі змінами. Тому ці зміни, які вже назрівали, вони мають статися саме сьогодні. І це дійсно наш шанс на відновлення нашого суспільства. Раніше в нас реабілітація була пасивна, тобто людина більше лежала після хвороб, сьогодні вона активна. З перших днів, ну, впродовж перших 72 годин після потрапляння в реанімацію розпочинає працювати з людиною мультидисциплінарна команда. Онлайн-курс викладають переважно українські фахівці. Навчити планують 240 команд реабілітологів. Валерія Дерменджеєва, Максим Масленіков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. Його раніше анонсувала на брифінгу речниця Білого дому. За її словами, до пакету увійдуть додаткові боєприпаси до ракетних систем «Хаймарс» та бронебійних систем, а також артилерійські снаряди. Останній пакет військової допомоги на понад 2,5 мільярда доларів США оголошували 2 тижні тому.
А ось Німеччина надасть додаткові 111 мільйонів євро на відновлення України. Про це повідомив держсекретар з питань розвитку Йохен Фласбард. У Києві він зустрівся з віце-прем'єр-міністром Іриною Верещук та міністром фінансів Сергієм Марченком. Гроші спрямують, зокрема, на створення житла для внутрішньопереміщених осіб, а також на підтримку українських регіонів. Маневреність, швидкість і влучність. Так військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Дельвесі» відзиваються про чеську реактивну систему залпового вогню «Вампір». Зараз використовують її на Бахмутському напрямку. Хоч розробка і не нова, однак, кажуть наші захисники, з радянським «Градом» в жодне порівняння не йде. Про переваги «Вампіру» Софія Чолес дізнавалася. На такому я їздив рік тому. У кабіні «Граду» бійці за позивними «Технік» та «Пепа». Вже більше року вони воюють у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зараз на Донеччині. Ми обстрілюємо ворога цим агрегатом. Дуже часто ламаються вони, бо дуже старенька модель. Але ми їх дуже вчасно ремонтуємо і виконуємо далі бойові завдання. Військовий за позивним «Технік» до Великої війни працював електриком. Тепер ремонтує старі бойові машини. Ми тільки нам поступила задача, ми зразу її виконали. Щоб, так як командир говорить, треба швидко і якісно. Ми так і стараємося. Окрім «Градів», бригада воює і на модернізованих чеських реактивних системах залпового вогню «Вампір». Головна особливість в тому, що вона може перезарядитись за 2 хвилини. І 40 снарядів знов летять у бік ворога. Ця машина унікальна, єдина на нашому озброєнні. І зараз на ній працюють «Едельвейси». 10 місяців на цьому напрямку. Ми не так часто на ній працюємо, постійно є робота для Уралів, а вона більше для більшої точності і кучності. У середині кабіни декілька панелей керування. Більше, аніж у радянському аналогу, кажуть бійці. Щоб пересісти з «Граду» на цю машину, екіпажу довелось повчитись. Спочатку я був на вертольоті, але теж вчився по книжках. Не було кому вчити, то так і вчилися. Але голова боїться, руки роблять, каже Пепа. За 10 місяців роботи на «Вампірі» машина стала зрозумілою. Каже, машина дає можливість оперативно вдарити по ворогові та відійти. Це координати вбивати, по чому стріляємо, куди. Це вже дозарядний пристрій, що вона сама заряджає. А це кількість снарядів. Цю систему розробили ще у 70-х у Чехословаччині. На початку ж повномасштабного вторгнення модернізовані машини чехи передали на потреби ЗСУ. Софія Чолос, Володимир Ситюк, Євген Смірнов, телеканал «Рада». Для підсумків єдині головне. Реабілітація та відновлення. Після важких поранень, після ампутації кінцівок, їх потребують тисячі наших захисників. Місць у реабілітаційних центрах вистачає не завжди. І саме тут у пригоді стають навіть ті медзаклади, на яких свого часу поставили хрест. Як проходять лікування бійці у лікарні на Буковині, розповість Іван Сірецький. Просовую ногу. 22-річний артилерист Сергій одягає свій протез. Останні 3 роки хлопець Зніжина провів на війні. Завдяки зусиллям його бригади торік вдалося втримати Слов'янськ. Та 28 грудня під Кремінною ворог вивів бійця зі строю. Той наступив на міну. Я підходжу до машини, прошу, ящик мені подають. Я розворачуюсь, ділю шаг і просто дивлюся, в мене дим над глазами чорний. І мене так от на бок валить, і я впав. Я зразу вже поняв, бо в мене почався такий жар по нозі, дуже великий жар. Далі госпіталі в Лимані, Краматорську, Дніпрі та Києві. Довелося ампутувати ліву ногу нижче коліна та поступово звикати до протеза. Це у мене зараз тренувальний, це, як кажуть, первинний. Чекаю зараз на вже, який в мене буде повсякденний. Там уже і стопа буде шевелитися, і все. До втрати кінцівки Сергій ставиться по-філософськи та навіть із гумором. Відчуття зовсім інакше, але є й свої плюси, нога не мерзне. Мізинцем вдарився все одно. Останні 1,5 місяці військовий проходить реабілітацію на Буковині. Тут займається із фізіотерапевтом та завзято працює на тренажерах. Пробуємо це? Я тут ще не пробував. Виходить. Вашківецька лікарня реабілітації приймає поранених військових з кінця січня. Спочатку Сергій ледве стояв на милицях. Я не міг, було дуже тяжко.
Що тут поставили на ноги, дождався протеза, зараз по чуть-чуть бігаю. Ще 3 роки тому функціонування цього медзакладу було під великим питанням. Лікарня у містечку Вашківцях під час медичної реформи підпала під скорочення, і у 2020 році заклад закрили. Проте вже за декілька місяців зусиллями громади та лікарів госпіталь відновив свою роботу. Зокрема, тут з нуля відкрили відділення реабілітації. В першу чергу завдяки людям нашої громади, які прийняли активну участь у відбудові цієї лікарні. Місцеві мешканці збирали гроші на матеріали, а працівники власноруч робили ремонт. Лікарня уклала договір із НСЗУ та отримала фінансування. Для реабілітації облаштували кімнати з різним обладнанням, кабінет психолога та бальнеологічні ванни. Зараз ми готуємо, чекаємо на пацієнта, на нашого військового і розводимо йому хвойну ванну. Це хвойний екстракт. А в сусідньому кабінеті пораненим військовим відновлюють дрібну моторику рук та роблять масаж. Коли знімаються шви, культя дуже чувствительна. І ми розробляємо, кожен день працюємо, робимо масаж для того, щоб відчуття зменшилося, для того, щоб адаптувалося до того, до протезу. Наразі переважають військовослужбовці, в яких відсутні нижні кінцівки. Ми їх готуємо до протезування в нашому закладі. З ними займається фізичний терапевт, ерготерапевт. Ми їм укріпляємо всі потрібні групи м'язів. Відновлення після ампутації ноги нещодавно розпочав і цей військовий. Він приховує обличчя, бо поки не всім рідним розповів про свої поранення. Останніми роками черкащанин був на заробітках у Польщі та вже через день після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну. З України була черга десь там 30 кілометрів з машин. З дітьми, жінки, на жаль, чоловіки. А нас ішло ще троє чи четверо пересікало в цю сторону кордон. А пішов, тому що батьки так виховані. У складі батальйону ОУН доброволець захищав Київщину. Згодом бив ворога у Запорізькій та Донецькій областях. А 20 січня отримав численні осколкові поранення під Бахмутом. Обстріл був з 3 сторін. Танк, 2 міномети і СПГ. Далі вже нічого не пам'ятаю практично. В Дніпрі аж очнувся. Поки чоловік пересувається на візку та водночас ділиться своїми першими успіхами на шляху відновлення. Коли прийшов сюди на реабілітацію, то я цю ногу взагалі не піднімав. Я недавно почав її піднімати, ставати на неї трошки. Ну, ходити ще не вмію. Своєї черги на реабілітацію тут чекають ще чимало військових. Війна показала, що реабілітація – це необхідність. Це номер один, я так рахую, на даний час. І з цього приводу ми знову ж таки хочемо розширяти наше відділення, хочемо робити добудову, але це ще тільки наші плани. Свої плани на цивільне життя будують і військові, котрі відновлюються в госпіталі. Я вважаю, що я своє вже зробив, все, що я зміг. Вибачайте, але мені 22 роки. Я в житті, крім армії і війни, більш нічого не бачу. Тобі ж хочеться якихось нових відчуттів. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».